Стисманиці 950 років. На свій поважний вік це ремісничо-кушнірське містечко не виглядає. В день свого ювілею Тисманиця празнувала гучно та славно. Святкування розпочались освяченням церкви Святого Миколая, яка після року проведення ремонтно-відновлюваних робіт знову постала у всій величі та красі. Встановлено на подвір'ї церкви і фігуру Святого Миколая. Жертводавцями стала родина Марії Волосовської з міста Тисманиці. Процедуру освячення провів митрополит Володимир Війтишин. При в'їзді у Тисманицю відкрито візитівку кушнірства. Середньовічна та сучасна Тисманиця – ось така основна фабула святкувань. А ще тисманичани та гості міста смакували начинкою – основною тисманецькою стравою. Адже місто свідомо йшло на рекорд України по випечці найдовшої начинки. Це тисманецьким газдиням вдалося. Було смачно, весело, забавлялись усі. Я знаю, що Тисманиця любить начинку. Ні одна весіння не проходить без начинки. Я знаю, що ця страва, вона завершує весілля. Мене Тисманиця гордиться цією начинкою. І нам треба гордитися тим, що ми тисманичани, що ми вміємо це зробити, вміємо повеселитися і бути разом. В праці, в любові, всьому бути разом. Оце основна наша задача. Я сьогодні висловлюю щиру подяку всім тисманецьким господиням. Загітувати людей на цю справу – це нелегко. Але ми домоглися. Мені здається, що я можу з жінками цю справу робити. Наш ювілей Тисманиці, я думаю, що з начинкою має бути кожен рік. А 950 років, ну це є 50 років до тисячоліття. І хтось дочекає до тисячі років. Також буде згадувати, як ми починали, 950 років. А коли Тисманицю огорнули вечірні сутінки, над містом линула красива українська пісня. Після повернення в Україну я просто категорично припинив писати російською. І навіть стараюся не відгукуватися на російською, якщо це не гості нашої країни. Люди, які мешкають в Україні, повинні говорити українською. Ніщо їм не заважає її вивчити. В якому б регіоні це не було? Я з Тисманицею фактично, я дуже часто тут перебуваю. Ми робимо багато концертів з західним регіоном. І Тисманиця – це, мабуть, те місце, де як, майже як рідний дім, другий дім. І тут нічого зайвого я не можу сказати, крім того, що я надзвичайно люблю це місто. Я знав, що я люблю Франківськ. І це вже давня любов, ще від перших моїх цих концертних програм і так далі. І ця любов лишається, але ще додалася до цього Тисманиця. Забава закінчилась, і старовинне місто знову вправилось у звичний буденний ритм життя.